Звичайно, що загроза занесення африканської чуми свиней на території області завжди є. Може будь-який відпочиваючий приїхати до родичів із тих областей, в яких сьогодні в Рівненщині, Київській області, в Житомирській області виявлено захворювання, може приїхати відпочиваючий, привезти десь, чи навіть на одязі може бути і продукти харчування, які від тварин хворих на африканську чуму потрапити на територію області, і може виникнути захворювання в будь-який момент. Крім того, що може бути завезення з продуктами харчування і з якимось інвентарем, транспортом завезення збудника на територію області, також в природі йде міграція диких кабанів. Як ми бачимо, більшість випадків – це в дикій фауні, і доказано вченими, що на великі відстані можуть переносити, які обраховуються сотнями тисяч кілометрів, можуть переносити дикі звірі, також збудника заносити з території однієї області в іншу. Загроза поширення африканської чуми є, але не потрібно впадати в паніку, потрібно знати, що це захворювання для людей безпечне, воно небезпечне для свиней, тому що лікування немає, гине 100% свиней, які хворіють, і потрібно як найраніше його виявити, поставити діагноз, щоб провести всі заходи, щоб захворювання не поширилося на інші території. Ознаки цього захворювання є підвищення температури тіла, тварина відмовляється від корму, з'являється задишка. Типовою ознакою є крововиливи на шкірі, крововиливи на, вже далі виявляється, на внутрішніх органах, посиніння шкіри, задишка, кров'янистий понос може бути, і тварина протягом 6-13 днів вона гине від цього захворювання.